на 777 пригоди всім. В росіян нічка теж не була спокійною, нервовою її теж можна назвати, тому що вони відбивалися від атак БПЛА на військовий аеродром, які летіли. Пише Міноборони російське, що вночі черговими засобами протиповітряної оборони знищено і перехоплено 33 безпілотні літальні апарати над територіями Липецької, Ростовської та Волгоградської областей. Одна із таких атак на Морозівськ Ростовської області потрапила на відео, зрештою ви щойно бачили. За попередніми даними, безпілотники намагалися атакувати місцевий військовий аеродром. Губернатор цього регіону повідомив про те, що нібито велику частину безпілотників знищено, жертв немає. Зрештою, ми можемо подивитися і послухати, як це було. Чути, як летить, чути, як намагаються збивати. Попередньо на цьому військовому аеродромі у Морозівці базується 559-й гвардійський бомбардувальний полк. Там дислокуються бомбардувальники Су-24, Су-24М і Су-34. Саме ті, з яких росіяни обстрілюють територію нашої країни. До цієї години поговоримо і про те, що зараз відбувається на українських фронтах. У Генштабі пишуть, що за минулу добу відбулося 89 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 4 ракетних і 72 авіаційних удари. І крім того, 92 обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах, що кратно більше, ніж було у попередні дні. Тому що зазвичай із реактивних систем залпового вогню росіяни випускають до 65-67 пусків. При цьому, внаслідок російських терористичних атак, як пишуть у Генштабі, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали Харківська, Луганська та Донецькі області, а під артилерійським вогнем опинилися понад 110 населених пунктів нашої країни. Якщо говорити за напрямки, то у зоні відповідальності ОСУ в Хортиця, це Куп'янський напрямок, українські захисники і захисниці відбили 14 ворожих атак біля Синьківки Харківської області і Стельмахівки, це якщо говорити за Луганщину. На Лиманському напрямку наші оборонці відбили 6 російських атак в районі Серебрянського лісництва Луганської області і східніше Тернів. Це Донеччина. На Бахмутському напрямку українські війська відбили 12 атак противника поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Наші сили оборони продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі і техніці, при цьому закріплюючись на досягнутих рубежах. У зоні відповідальності ОСУ в Таврія, це Авдіївський напрямок, найгарячіша ділянка нашого фронту. Наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога, він не полишає спроб оточити це місто. Наші війська тримають оборону, завдаючи ворогу втрат у живій силі і техніці. Відбили там загалом 17 ворожих атак, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки. І ще 13 атак було в районах Невельського і Первомайського. Це Донецька область. На Мар'їнському напрямку теж зараз непросто. Наші захисники і захисниці там продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області. Там загалом було відбито 12 ворожих атак. На Запорізькому напрямку наші війська теж відбили 12 ворожих атак. Західніше Новопокровки і Роботиного Запорізької області. На Мелітопольському напрямку наші сили оборони продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі і техніці, виснажуючи при цьому сили ворога уздовж усієї лінії фронту. У зоні відповідальності ОСУ Одеса, це Херсонський напрямок, традиційно продовжується контрбатарейна боротьба. Наші сили оборони там утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра і б'ють по ворожих тилах. За минулу добу наша авіація завдала ударів по 21 району зосередження особового складу озброєння і військової техніки противника, а підрозділи ракетних військ та артилерії вразили 7 районів зосередження особового складу озброєння і військової техніки, 1 пункт управління, 2 засоби протиповітряної оборони ворога, 13 артилерійських засобів, 2 склади з боєприпасами і паливо-мастильних матеріалів противника. Такою є ситуація по фронтах. Зараз поговоримо про те, що відбувається в українських містах і регіонах, і на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, на зв'язку зі мною зараз наш колега, це кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаю вас, розповідайте, яка зараз ситуація в місті і в області. Вітаю. Під час нічної атаки, повітряної атаки росіян на Україну тривожно було і в Запоріжжі. Після 23-ї години була інформація про те, що один із шахедів ворожих
різко змінив курс з Полтавщини на Запоріжжя і летить до нас. Власне кажучи, його чули на околицях Запоріжжя і бачили його знищення. Наші люди прекрасно працюють, наші мобільні групи по боротьбі з шахедами. Не долетів апарат до своєї цілі. На фронті різко збільшилася знову кількість обстрілів. Схоже, росіянам підвезли снарядів та дронів. Військова адміністрація нарахувала за добу 174 удари різного типу. Постраждав 21 населений пункт по всій лінії зіткнення від Оріхівщини до Гуляйпільщини. От основна маса цих ударів – це були артилерійські обстріли. Їх було аж 129. Багато безпілотників літало, 36 безпілотних атак було і 9 обстрілів з реактивної артилерії. На жаль, маємо поранених в селі Гуляйпільське, це на півдорозі від Оріхова до Гуляйполя. Поранені жінка 55 років і чоловік 73 роки, їх шпиталізували.